513 мільйонів 671 тисяча гривень. Саме стільки отримують парламентські партії з державного бюджету цього року. Закон, який був прийнятий 3 роки тому, мав посприяти зменшенню впливу олігархів на політичні партії. За задумку ініціаторів, партії мають отримати гроші від держави, а не просити їх олігархів, а потім відробляти їх в парламенті. Однак за 3 роки дії цього закону ситуація не надто і змінилася. Депутати, народні депутати України і далі лобіюють у Верховній Раді інтереси олігархів. Гречка і далі залишається вагомим фактором під час виборів. А вартість політичних білбордів, які розміщені по цілій Україні, в кілька разів перевищує самі бюджети політичних партій. То чи варто було під час війни і економічної кризи давати ще гроші на функціонування політичних партій? Спробуємо зараз з'ясувати тут і зараз на Першому Західному. Спробуємо. Гарного ефіру. Навзаєм. Ми раді вітати наших гостей. Отже, Віталій Корецький, заступник голови Львівської територіальної організації блоку Петра Порошенка. Пане Віталію, доброго вечора. Наталія Тимчій, виконувач обов'язків Львівської міської організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Пані Наталію, раді вас бачити. Добрий вечір. Добрий вечір. Напроти мене мало бути двоє гостей, але є один, Ярослав Конопка, керівник виконкому обласного осередку партії «Народний фронт». Я не помилився, пане Ярослав. Ні. І мав бути представник партії «Об'єднання «Самопоміч», однак виявилося, що така велика партія не може знайти достойного спікера для того, щоб прийти і поговорити про ті питання, які ми їм пропонуємо. Я хочу зауважити, що це вже не вперше, однак ми все рівно звертаємося до партії, і ми будемо завжди раді бачити представника вашої партії в нас в студії. Це точно, бо реально партія «Самопоміч» вже, напевно, останніх півроку ігнорує ефіри на Першому Західному. Але менше з тим, у нас є експерт Ігор Фещенко, аналітик партійних фінансів руху «Чесно», сьогодні з Києва скайпом. Ігоре, вітаємо. Доброго дня, трохи зле вас чую, сподіваюся, буде краще з зв'язком. Думаю, все буде добре. Ігор буде мати можливість кожного з присутніх тут експертів один раз перебити і поставити запитання, те, яке він вважає за потрібне, протягом нашої програми. Так, Віктор? Так. Отже, рівно 3 роки тому, а саме 8 жовтня 2015 року, народні депутати України прийняли законопроект номер 221-23А щодо запобігання та протидії політичній корупції, який впроваджує фінансування з державного бюджету політичних партій. Право на гроші з держбюджету отримали партії, які подолали бар'єр у 5% на парламентських виборах. При цьому після наступних виборів, які відбудуться у 2019 році, таке право на фінансування отримують партії, які подолають 2% бар'єр. Тобто кількість таких партій, очевидно, збільшиться. Ще це мало би призвести, за словами ініціаторів цього законопроекту, це мало би призвести до зменшення залежності політичних партій від олігархів, які, як звично, в українській політиці фінансують ці партії. А пізніше ці партії відробляють це фінансування вже в парламенті лобіюванням тих чи інших законопроєктів. Однак звична для Європи практика у нас, як це часто буває, набула власних рис та власних особливостей. Яких саме? Деталі в сюжеті. Аби реформувати доходи партії та протидіяти політичній корупції, з 2016 року найпопулярніші осередки отримали державне фінансування. Якщо в перший рік для партії виділили майже 400 мільйонів гривень, 2017-го – 442 мільйони, то у 2018-му політикам дали більше півмільярда грошей платників податків. Навзамін партійці повинні подавати звіти про усе своє майно та фінансові операції. Всі парламентські партії з 2016 року показали позитивну тенденцію. Тобто так чи інакше, якщо, наприклад, партії поза парламентом, чи саме підходять до цього дуже халатно. У нас існує страшенно великий відсоток партій, які взагалі не показують звітність. Але, в принципі, для них зараз в цьому і немає інтересу, тому що НАЗК працює досить кволо, на них не накладають санкції, вони не отримують державного фінансування, тобто їм поки що немає що втрачати. Тоді як парламентські партії отримують його в великих коштах, і для них, в принципі, їм залежить на тому, щоб робити цю справу добре. Тепер одна фізична чи юридична особа не може 100% фінансувати партію. Для них встановили ліміт. Фізособа може виділити максимум 1,5 мільйона гривень, натомість юридично до 3 мільйонів. Більше того, усі донори партії тепер повинні
повинні бути відомими. Тепер будь-яка людина, яка хоч одну гривню перераховує політичній партії, вона має бути, скажімо так, ідентифікована. В своїх звітах вони пишуть прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний код цієї людини і домашню адресу. Якщо нині держава підтримує виключно найпопулярніші політичні сили, то з 2020 року фінансову допомогу матимуть навіть ті партії, які не потраплять в парламент. Нагадаю, у нас в студії представники тих партій щасливчиків, чи як їх там люблять називати виборці, пестунчиків долі, які зараз отримують державне фінансування. Загалом їх є 6, у нас зараз в студії 3 представників, але я почну сьогодні з запитання до нашого експерта в Києві. Ігоре, а на твою думку, на що би партії все-таки в першу чергу мали витрачати кошти, які йдуть на їхню діяльність з державного бюджету? Ну, почнімо з того, що державне фінансування задумалось, в принципі, як інструмент для того, щоб зменшити вплив олігархів, фінансово-правослових груп, як національного рівня, так і регіонального рівня, на діяльність політичних партій. Як самих структур політичних партій, так і їхніх структур в міських радах, обласних радах, районних, так і в парламенті. На що мали би витрачатися ці кошти? Згідно з законом, обмежень фактично нема, тому політичні партії їх витрачають як хочуть, власне, на свій розсуд. Єдина заборона, яка є, це витрата державних коштів на виборчі кампанії. Але офіційно виборча кампанія зараз не почалася, президентська почнеться аж наприкінці грудня. Тому, в принципі, зараз такий період, коли обмежень немає зовсім. В основному партії витрачають ці кошти, основні статті витрат, фактично в кожної парламентської політичної партії, і на місцях, і на центральному рівні. Це заробітна плата, оренда офісів і витрати на медіа. На що мали би витрачати ці кошти? Однозначно, ці кошти мали би бути спрямовані на підвищення експертності політичних партій, на залучення соціологів, людей з професійних середовищ для розроблення місцевих рішень, законопроєктів, на комунікацію з виборцем, але ідеально не комунікацію через рекламу, яка не передбачає зворотнього зв'язку, а на комунікацію, яка передбачає, власне, зворотній зв'язок, на спілкування з виборцем, на з'ясування його реальних потреб, проблем, і відповідно вже потім разом з експертами для напрацювання якихось рішень для вирішення цих проблем. От, власне, для цього було і задумано державне фінансування політичних партій. Наразі дякуємо за твою думку. Отже, пане Віталію, експерт відповів за вас на моє запитання. І все-таки я звернуся до вас, чи всеукраїнська організація, чи Київ ділиться з вами грошима і як ви їх витрачаєте в себе? Так, звичайно, фінансування регіональних організацій партій відбувається, можна сказати, пропорційно. Ми витрачаємо, як Львівська обласна організація партії, кошти, як і казав експерт, це на фінансування оренди партійних офісів в регіонах і на заробітну плату в працівників цих офісів. А багато людей працює? У нас працює 29 чоловік в регіональному? В обласному і в регіональних. Тобто в обласному у нас працює 4 чоловіка, всі решта в регіонах. І всі вони на зарплаті, які платять з державних? Так, в нас 23 чоловіка знаходяться на повній ставці і 6 чоловік на половинній ставці працюють в регіонах. Плюс невелика частка коштів, які ми отримуємо з центрального органу, ми витрачаємо на фінансування проєктів. Зокрема, наше молодіжне крило проводило захід, який спрямований на поширення демократії, скажімо так, молоді особи обговорювали розвиток демократії в нашому суспільству. Захід зібрав достатньо багато людей, тому я вважаю, що якраз погоджуючись з думкою експерта київського, можу сказати, що якраз центральні кошти, вони допомагають, або бюджетні кошти допомагають розвивати такі речі на місцях. Пане Руслав, як відбувається це в Народного фронту? Приїжджає людина з Києва, привозить кейс грошей, каже, от вам гроші,
Прошу забезпечити розвиток партійної структури у Львівській області. Чи може якось інакше? Чи, можливо, ви до них їздите з пустими кейсами і просите, дайте гроші? Ні, воно відбувається в нас зовсім інакше. Наша Львівська там основна організація, так як і зрештою і всі організації по Україні, в нас в Ветеранів Народного фронту немає статусу юридичної особи. Тобто в нас все фінансування йде з Київського партійного центрального офісу. Ми більше їм подаємо свою потребу, вони її аналізують, дивляться все, ну і відповідно фінансують нам. В основному зараз в нас йде це також оренда приміщень і заробітна плата працівників. То у вас така трохи авторитарна партія, я так розумію. Ну, я би так не сказав. У нас партія досить таки конкурентна. В нас, наскільки в нас є 29 організацій, тобто 20 організацій по районних центрах і 8 міст обласного значення, плюс Львівська обласна організація, то ми на сьогоднішній день маємо 25 працівників і десь 17 офісів у нас працює. Тобто ми повинні десь своєю роботою доводити потрібність відкривання тих чи інших офісів в районах, і десь вони тоді реагують на наші звернення. Тим більше, що нам воно є зараз дуже необхідно, бо ви всі пам'ятаєте добре, що в 2015 році Народний фронт не брав участь у місцевих виборах. Ми десь тоді були за широке об'єднання демократичних сил. І оскільки в нас зараз немає своїх фракцій у місцевих радах, то комунікація через наші офіси є одна з таких найбільш ефективних комунікацій з виборцями. От так воно в нас зараз і відбувається. Якось, насправді це все сумненько. Офіси, працівники, зарплати. Пані Наталію, звертаюся до вас як до одного з груп, як до представника однієї з груп, які були причетні до лобіювання цього закону і розробки його. В тому числі ми, ініціатори цього законопроекту, в тому числі брали приклад сусідньої країни, зокрема з Польщі. До речі, саме в Польщі був випадок, коли депутати однієї з партій, яка також отримала державне фінансування, витратили ці кошти на придбання вбрання для депутатів, мотивуючи це тим, що це є, власне, депутати представляють політичну позицію і їм потрібно це, потрібно красиве вбрання. Чи все так само сумно і стандартно в партії «Батьківщина», зокрема в львівській організації? Почнемо з того, що дійсно я була причетна до того руху, який боровся і виборов право політичних партій фінансуватися з державного бюджету. Але хочу зразу зазначити, в європейських країнах, більшість з них, 90%, фінансуються політичні партії з держбюджету, пройшло не один рік до того, як вони випрацювали механізм, як правильно це все організовувати в себе в країні. І можна сказати, що це 20 років пройшло. У нас цей закон прийнятий тільки в 2015 році, це тільки перша каденція, а аналітики вираховують, що потрібно не менше 2 каденцій, щоб закон набрав своєї сили і приніс, і показав хоча б найменший ефект. Тобто зараз, скільки б ми не засідали, не обговорювали, корисна ця дія, не корисна, ефекту справжнього ми не можемо побачити, тому що просто не можемо. Це довгостроковий тривалий проєкт, який покаже себе за пару років. Наталя, чи не вважаєте ви, що цей закон поставив дещо нерівні, скажімо так, відносини між парламентськими партіями і непарламентськими партіями? Дивіться, ми про це говоримо, наш лідер про це говорить, що в парламенті мають бути присутні партії, які подолали всього лиш 2% бар'єр. З 2020 року, власне, партії, які подолали 2% бар'єр, теж будуть мати можливість отримувати державне фінансування. Це дуже тобто позитивно. Вони не попадають у Верховну Раду, але отримують фінансування. Так, це ще невідомо, оскільки немає нового закону про вибори. Воно може бути помінено, але станом на сьогодні вони, не потрапляючи в Верховну Раду, набираючи, долаючи 2%, мають таку можливість розвивати себе, свої територіальні осередки і статутну діяльність підтримувати. Тобто це є дуже позитивне, і я вважаю, що це є перемога. На що витрачає гроші «Батьківщина» державні? Але тут я хочу сказати, Львівський обласний осередок з державного бюджету не отримує ні копійки, тому що ці кошти до нас не доходять. Київ забирає ці гроші собі і не ділиться з обласними організаціями. Зважаючи на те, що «Батьківщина» набрала тільки 5 з копійками, 5,68%, наше фінансування є найменшим. І склалося так, що обласні осередки фінансуються з членських внесків і добровільних внесків наших членів партії. У вас є, може, якась статистика, яких коштів у вас більше? От реально, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». От членських внесків чи державного фінансування?
Порахувати вам відсотково не зможу. Чого ні, більше? Звичайно, що не державного фінансування. Членських внесків. Так, членських внесків. Насправді, ми, як і анонсувалося, ми вийшли на вулиці і запитали мешканців Львова, як вони, чи знають вони взагалі про те, що, виявляється, вони зі своїх податків платять гроші політичним партіям. Не зарплати нардепам, а політичним партіям. Як виявилося, більшість з них була, скажімо так, ну не зовсім обізнана з цим, але дехто був ще й обурений цим. Зрештою, прошу на екран подивитися. Для чого я маю оплачувати політичні партії, які в результаті нічого з того не виходить у нас? Боже, борони, то ще є злодії, мордерці, жидовська камарилія. І вчинить зло, рабує мене. Як тільки може. Ніколи політичної партії я би не оплачував і не буду оплачувати, і ні копійки не дам, і за гречку не продаюсь. Я б їх взагалі не заборонив, а таку ревізію зробив, щоб їх було хоча б в рази в 10 менше. Оплачують фактично всі партії, оплачують олігархи. І вони їм прислужуються. І що з цього виходить? З держбюджету виділяється певна сума коштів на політичні партії. Тобто, якщо в 2017 році це була сума 440 мільйонів гривень, то цього року більше ніж півмільярда. Ого! Ні, я того не знала. Насправді, я думаю, що така, як оця молода дівчина, таких більшість є людей, вони просто-напросто реально не знають, що політичні партії зараз фінансуються за рахунок платників податків. Як взагалі політичні партії будуть доводити до відома своїх виборців, що вони все-таки їх фінансують? Бо, наскільки я розумію, по цій формулі, по якій вираховується та кількість грошей, яка буде скерована на діяльність політичних партій, вас повинно цікавити те, щоб виборці йшли на вибори. Бо чим більше їх піде на вибори, тим більше грошей отримають партії. Пане Ярославе. Ви розумієте, я... Десь погоджуюся з попередниками про те, що ще дуже мало людей усвідомили корисність того закону. Але насправді його результат ми побачимо через пару років. І навіть то, що зараз кожен громадянин, чи експерт, чи там просто хто має доступ до інтернету, може зайти і подивитися на всю фінансову діяльність партії, хто її зараз дотує, хто там робить внески, скільки грошей вона отримала з бюджету і на що потратила, це є дуже великий крок вперед. Якщо ви пригадуєте, то той закон був прийнятий в пакеті закону так званих безвізових законів. Та. І нам не потрібно в Україні видумувати свого велосипеду. Ми будемо йти шляхом країн, які вже це апробували, тому що в нас зараз є прагнення десь до йти такого західного там, вектору розвитку. І тому воно там запрацювало з часом, і зараз вони вже від того мають великий ефект. А виборці, проаналізувавши навіть ту каденцію і побачивши, як партія змогла тими грошами от розподілитися, це також буде певна мотивація їм прийти на вибори і підтримати ту партію, яку вони будуть вважати, що вона буде достойна фінансування у наступні дні. Пане Ярославе, одразу реагуючи на ваші слова, невже ви думаєте, що виборці сьогодні, почувши, що ви потратили державні гроші на зарплати і на офіси, з більшою радістю прийдуть голосувати за Народний фронт? Я більш ніж переконаний в тому, що виборці будуть аналізувати, за чим ця партія робить. Якщо ми опустимося на рівень там, десь там районних центрів і іншого, вони знають тих людей, які в тих офісах працюють. Ряд людей в них викликають певну довіру. Вони розуміють, з ким вони спілкуються. Тому їм буде набагато, я думаю, корисно ще розуміти, що з державного бюджету, так як вчителі, лікарі утримуються на сьогодні, партія, яка має відстоювати інтереси громадян, ніж знати, що їм там десь тихенько платить якась група фінансова або чи якась інша. Про фінансові групи. Пане Віталію, от скажіть чесно, от дивіться, оцей закон має дві основних сторони. Одна зі сторін – це те, що держава платить гроші партіям, але фактично держава гроші платить партіям за те, щоб партії роблять свої фінанси прозорими і не беруть гроші в олігархах. Олігархів там чи фінансово-промислових груп, якщо не казали. Скажіть чесно, раніше було краще, коли не треба було звітуватися і були гроші, які ви витрачали як хотіли, без звітності?
Ну, я думаю, для певних політичних партій, для певних фінансово-економічних груп, напевно, це було вигідно. Тут я не можу за когось, скажімо так, давати оцінки. Я можу сказати, скажіть, що... за блок Петра Порошенка. За блок Петра Порошенка я можу сказати, що я не хотів би думати про те, що гроші витрачаються просто на оренду і просто на зарплату. Це люди, які сидять в наших партійних офісах, це ті люди, які спілкуються з населенням, спілкуються з тими людьми, які потребують або юридичної допомоги, або допомоги в будь-яких інших справах. Відповідно, не можна сказати, що це просто офіс, в якому просиджують там з 9 до 18 години. Тобто офіс працює, і офіс доносить ті основні меседжі, які йдуть від влади. А що стосується, я хотів би сказати, що стосується демократії, то це і є визначення того, що партії мають контролювати виконавчу владу. І саме завдяки контролю зі сторони партій, які є в свою чергу вибрані людьми або певними групами, відповідно, вони своєю роботою або покращують, або критикують владу і, відповідно, добиваються правильного результату і потрібного для населення. Пані Наталю, ви говорили самі, і Віктор говорив про те, що ви були одним з тих лобістів цього закону. Ви його пролобіювали і, не знаю, після того пішли в політику чи до того, що були в політиці. Але менше з тим питання не в цьому. Чи задоволені ви самим результатом, який отримали? Бо, ну, не будемо приховувати, одна, наприклад, з партії, яка отримує державне фінансування, це опозиційний блок, який просто всі вважають, я не знаю, там сатаною в оплоті. Чи наскільки це правильно? Ну, наприклад, що я платник податків у Львівській області частково утримую опозиційний блок на рівні Києва. Вілкула, Рабіновича і Шуфрича. Ну, тут навіть питання не в тому, а в тому, що опозиційний блок відхрещується від державного фінансування. Відмовляється? Так, насправді він бере кошти і використовує. Але я от хочу ще звернутися до вашого сюжету. Яка реакція в людей, коли вони чують, що політичні партії отримують фінансування. В них величезне здивування, що вони фінансують партії. Але насправді суть закону не в фінансуванні політичної партії, а в прозорості коштів, які партії використовують. Це основна суть цього закону. Що кожен громадянин, кожен політичний оглядач, кожен громадський діяч може промоніторити НАЗК, подивитися звітність, порахувати, на що витрачені кошти, куди вони пішли, як, з якою метою були затрачені якісь ресурси. І зрозуміти, ця партія дбає про громадян і мешканців якоїсь певної територіальної громади, чи це просто на словах, як опозиційний блок відхрещується, але кошти бере і дуже з того тішиться. 513 мільйонів гривень цього року. 671 гривня. Це такий собі легітимізований, суспільний хабар політичним партіям за те, щоб вони будуть прозоро звітуватися в НАЗК і перед виборцями. Це має бути політична свідомість в партії, ви маєте звітуватися я просто. Я маю знову звернутися до вас, що має пройти певний час. Воно не може статися одразу вже і негайно. Але люди вимагають вже і негайно. От погодьтеся з тим. І тут ще дуже важливо, що окрім бухгалтерів, які є в офісах, мають бути аналітики, які опрацьовують ці звіти. Це дуже важлива, кропітка робота і праця, яка потребує часу, аналітичних вмінь та здобутків. І знову ж таки, наголошую, зменшення впливу олігархічних кланів на політичні партії – це одна з складових цього закону. Це дуже важливо. Треба доносити до громадян, інформувати на зустрічах з мешканцями, з молоддю, в вузах про це говорити. І тоді коефіцієнт корисної дії зразу буде помножуватися від розуміння цього процесу. Я мушу сказати, у нас технічні проблеми з експертом з Києва, він поки що нас не чує, тому як з'явиться тільки зв'язок, ми його включимо знову. І не дивуйтеся, якщо він запитається у вас те, про що ми вже говорили. Тому одразу мушу просто повідомити. У мене запитання. Ми вже частково також це питання, цю тему також торкалися. Я радий за те, що політичні діячі чи політичні функціонери, оскільки вони представляють керівні органи політичних партій, усвідомлюють цю тему. І я знову ж таки звертаюся до прикладу Польщі. Там від 5 до 15% отриманих від держави коштів партія зобов'язана спрямувати на так званий експертний фонд.
Гроші з такого фонду витрачаються на різного роду експертизи – правові, соціологічні, суспільно-економічні. І або видавничу просвітницьку діяльність, яка має допомогти партії тримати руку на пульсі суспільства. Угу. Тобто партії зобов'язані фінансувати соціологічні групи для того, щоб точно знати настрої суспільства. Пане Віталію, у мене до вас запитання, чи варто законодавчо вносити такі питання, чи партії, як говорить ваша колега, самі дійдуть до того, проявляючи свою політичну чи свідому суспільну свідомість? Я абсолютно погоджуюсь в тому, що необхідно якраз на законодавчому рівні визначати, на які статті видатків партія може скеровувати. Правильно, і на законодавчому рівні ми маємо визначити, в які сфери ми маємо спрямовувати кошти. Тому що термін «статутна діяльність» він доволі розмитий і доволі незрозумілий, що тут можна вважати там заробітна плата, оренда, політичний піар, там реклама на телебаченні, це і є статутна діяльність. Але так само ми маємо збирати певні фокус-групи на місцях, в регіонах, для того, щоб правильно напрацьовувати якісь законодавчі ініціативи, пропозиції до законів. Народні депутати, приїжджаючи в свої регіони, вони можуть так само простіше спілкуватися. Блок Петра Порошенка у Львівській області проводить такі заходи? Ми починаємо проводити фокус-групи, тобто ми локально вже прийшли до того, що нам необхідно проводити локальні, регіональні, верніше, фокус-групи. Такі були в нас в Перемишлянському районі вже експерименти. Ми збирали людей і якраз говорили про напрацювання законодавчих ініціатив. Тому я думаю, що ми в найближчий термін ми будемо дублікувати це на всю територію області для того, щоб якраз за рахунок цих фокус-груп робити, як ви кажете, і правильно, соціологію. І це відбувається за державні кошти? Це частково буде відбуватися за державні кошти, частково за кошти місцевих організацій, тому що ці напрацювання відбуваються в рамках підготовки до виборів об'єднаних територіальних громад наразі, але в подальшому ми будемо напрацьовувати механізм. Та от про механізм. Якраз в експертів є зауваження до самого механізму витрачання коштів. Зараз ми послухаємо думку експерта. Мирослав Сімка поділився своїми думками щодо того, як все-таки партії використовують ці гроші, а тоді продовжимо нашу дискусію. Прошу. Витрат бюджетних коштів – то найбільша спокуса завжди стандартно яка. Якщо є кошти, якими може, умовно кажучи, розпоряджатися якась людина в чи то партійному середовищі, чи то може бути будь-який розпорядник в місті чи комунальному підприємстві. От, то найперша спокуса – це є віддати ці гроші, тобто це замовлення тому, хто є тобі близький, найбайдужий і так далі. Наприклад, родич, або знайомий, або колега. Якщо цей процес не контрольований, значить рівень спокуси пропорційно зростає. Що значить контрольований чи ні? Тобто на конкурсній основі вибирається цей підрядник чи не на конкурсній? Якщо не на конкурсній, звичайно, що це пряма угода, я можу укласти навіть з вами. Якщо ви готові постачати, друкувати газети, клеїти сітілайти, надавати офіс, і ви це все можете робити як людина-оркестр в одній особі. Ці кошти, які належать до фінансування партії, вони не підпадають під дію закону про публічні закупівлі, а це означає, що їхні витрати фактично не є публічними. Ті партії, які реально є, створились десь відносно недавно, які є невеликої чисельності, стараються все-таки вести оцю свою бухгалтерію більш коректно відносно тих партій, які мають величезні, великі осередки. Тобто ми говоримо про те, що все має відбуватися прозоро, але насправді оці кошти, які надаються політичним партіям, не попали під визначення публічні фінанси. Та? І відбувається фактично закупівля так, як партія вважає за потрібне. Пане Ярослав, в мене є запитання. Чи є в партії «Народний фронт» така людина-оркестр, про яку говорив пан Сімка, в якої можна закупити будь-що? Ні, я думаю, що ні.
Я думаю, що там проводиться аналіз, там збирають пропозиції, але ну, більш детально і там коректно вам на це відповідь такий центральний офіс, тому що ми не є розпорядниками моїх грошей. Але як вони можуть для вас, наприклад, у Львові тут закупити якісь послуги, перебуваючи в Києві? Ну, тобто вони... Що ви називаєте саме послугами? От, наприклад, ми там отримали якусь оргтехніку чи що. Тобто, ну, вони проводять десь якісь конкурси там, себе, там в Києві і нам передають вже там ті засоби. Якщо я хочу для себе оце все зрозуміти, тобто, умовно кажучи, ви телефонуєте Арсенію Петровичу як лідеру партії, кажете, нам потрібно 20 літрів бензину, бо ми не можемо виїхати в район для, з агітгрупою, так, чи для вивчення громадської думки. Арсеній Петрович дзвонить бухгалтеру, каже, виділяй гроші. Оце таким чином відбувається? Ні, ну ви дуже спростили зараз. Ну так, я розумію, але для того, щоб це було зрозуміло. Ну і є шаблони, тобто діяльності партійних організацій. Тобто, що потрібно для того, щоб та партійна організація функціонувала. І в даному випадку, що може нам, чим може нам допомогти центральний офіс, він нам цим допомагає. В даному випадку, я ще раз кажу, мова йде про, наприклад, оренду приміщень. Та? Як воно це відбувається? Це зрозуміло, що приміщення на місцях шукаємо ми самі. Ну, тобто, якщо ми, там мова йде про райони чи там про місто Львів. І про ціну ви домовляєтеся? Звичайно, що... Але тоді ви надсилаєте це все в Київ. Ціновий аспект, це взагалі в нас там особливо оренди, дуже є там такий, ну, якби важливий. Ми вплоть до приміщення, ми ще повинні там надіслати моніторинг середньої вартості метра квадратного в тому чи іншому регіоні, щоб десь не було якогось завищення. А якщо не зовсім таке... довіряють вам, я так розумію, в центральному офісі. Ні, ми просто розуміємо, що зараз ті всі копійки, там, які будуть, які виділяються, вони є під пильним оком, як і преси, так і там десь експертів, так само, як і політичних опонентів. Тому стараємося робити все прозоро і максимально. Скільки коштує оренда офісу Народного фронту у Львові, Львівської обласної організації, за рік? Я зараз не готовий сказати просто, бо я... Скільки кошторис роботи Народного фронту? Дивіться, ви мене питаєте про речі, ну, це більше такі бухгалтерські документи, з якими я не працюю. Ви не знаєте, скільки офіс витрачає за рік часу? Ви голова виконкому обласної організації. Ні, ну є ряд речей, які нам, там ще раз кажу, вони передаються як матеріальні цінності, а є ряд речей такі от, там, десь там дрібних, як ми там десь тратимо інші гроші. Але мова не йде взагалі про це, що ми, ну, тобто, щоб вам звести зараз бухгалтерію, то мені потрібно сісти з бухгалтером, який знаходиться у Києві, я ж розумію, що гаразд. Це є. Ну, все одно приблизно за рік часу, уже в звіті за минулий рік ми це побачимо. Звичайно, так. Але я його не можу звести, там виключно тільки по англійській організації, там буде видно в розрізі всієї України. Зрозуміло. Пані Наталю, а може Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» знає, скільки коштує утримання офісу, ну добре, не з державного бюджету, а з членських внесків? Я знаю, що ви хочете підловити, але я хочу піти на випередження. Обласний осередок наш є в нашому власності партійному. Тобто ви не платите за оренду? Ми оренди не платимо, ми платимо тільки комунальні послуги, яка варто, ну там не такі вже великі ті комунальні послуги. Але я хочу знову звернутися до закону про фінансування політичних партій, бо ми через це тут зібралися. Я хочу наголосити, що цей закон запізнився років десь навіть на 10. Якби це почався процес набагато швидше, можливо, ми б вже були так, як в європейських країнах, було б значно прозоріше. Коли закон в 2015 році прийняли, ще не було НАЗК. Його створили під той закон, який мав моніторити власне фінанси політичних партій і не тільки. Декларації державних службовців і не тільки. Так от, власне, НАЗК, яке опрацьовує ті звітності, вони є всі вивішені. Їх можна поквартально переглянути і моніторити, хто скільки платить, що скільки платить, і зрозуміти для себе картину. Я хочу сказати про чисельність, бо партії – це насамперед їхні члени партії. Батьківщина є однією з найструктурованіших в Україні. В обласній організації львівській є понад 17 тисяч обласних осередків. Це більше, ніж в Компартії колись було? Це обласних районних? В нашій обласній організації місцеві осередки, якщо порахувати. По Україні я мав на увазі. І ці обласні осередки в собі мають членів партії. Члени партії, відповідно, мають можливість ознайомлюватися з програмою, статутом, займатися політичною діяльністю, ознайомлюватися зі всіма змінами. Тобто партія працює для людей.
тому що в нас є дуже багато членів партії. Це дуже важливо. І, власне, фінансування політичних партій, ну, не треба так сміятися. Ні, пані Наталі, ви фінансування просто, політичних можна... партій, воно і передбачає, щоб виборці бачили, як працює політична організація. Одне коротке запитання. Ви щойно, або не хотячи, або не знаю що, звинуватили свого лідера в тому, що вона 10 років тому, перебуваючи при владі, не ініціювала цей закон. Ні, ну почекайте, 10 років назад, я говорю про громадське середовище, розумієте, щоб виникла якась ідея, має бути передумови. А чому це громадське середовище має робити? От чому все завжди, всі спихають на громадське середовище? Громадське середовище у нас не є пуп землі, перепрошую за вислів, і громадське середовище не може все ініціювати. Ну, напевно, для того ми обираємо серед політичних партій Верховну Раду, і 450 людей, які мають десятки своїх помічників, мали б зініціювати такий закон. Але, ну, крім того, ще є Кабмін, правда, який має законодавчу ініціативу, крім того, є президент, а всі чогось чекають від громадського середовища. Ну, ще комітет виборців у нас є. У нас є багато різних установ, які чимось займаються. Да, але я говорю, але що ми платимо владі тільки в державі, не громадському середовищі. В державі, щоб виник якийсь закон, мають бути певні передумови. Власне, передумови склалися перед 15-м роком, і воно пройшло. Пройшов цей закон, протиснули як політики, так і громадські діячі. І це важливо, що він прийнятий. Я думаю, якби не безвіз, він би не пройшов. Напрацьовувати деталі, вдосконалення цього закону. Ми маємо всі можливості зараз це робити. Пане Віталію, у мене аналогічне запитання до вас. Скільки витрачає блок Петра Порошенка на рік на утримання офісу або на ведення статутної діяльності? Скільки грошей ви, як один з очільників обласної організації, продемонструєте в річному звіті? В 2017 році наша Львівська обласна територіальна організація витратила 170 тисяч гривень на оренду приміщень наших офісів регіональних і заробітну плату працівників. Звідки ви взяли ці гроші? Це з державного бюджету. Так. Окрім державного бюджету, чи залучаєте ви кошти і яким чином, з яких? З 2016 року більше джерел надходжень саме у Львівській обласній організації партії не було. Тобто ми зараз іде фінансування виключно. Якби не держава, державного то блок бюджету. Петра Порошенка в Львівській області би не... Ну, Вікторе, я десь ваш сарказм можу сприйняти, але насправді ми якраз і говоримо про те, що першопричиною виникнення цього закону є дистанціюватись від фінансово-економічних груп. І якраз ми намагаємось своїй діяльності робити це. І в нас досить непогано це виходить. Що стосується того, чи потрібно вдосконалювати закон, я хотів би попередню тему закінчити. Ви розумієте, кожен день в нас відбуваються удосконалення нашої життєдіяльності, тому ми вже за ці 3 роки напрацювали певні речі, які потрібно внести в законодавство для того, щоб удосконалити цей закон. Які? Які, в першу чергу, треба визначитись з тими термінами, які є в законі, це статутна діяльність. Що таке статутна діяльність? Треба чітко прописати і чітко визначити, на які статті видатків партійні осередки, партійні організації можуть витрачати кошти. Пане Віталію, з відсотковими цими? У відсотках? Так. Пане Віталію, ви просите законодавство держави, щоб... Звузьте нам оці рамки, зв'яжіть нам руки. Зараз ви маєте можливість витрачати на будь-що. На одяг, на машини, на офіси, на оргтехніку. А ви хочете, щоб вас заставили тільки платити зарплати і все. Навіщо це вам? Ні, ми не говоримо про зарплати, і ми не говоримо про якісь ефемерні видатки. Ми говоримо конкретно. Не може, наприклад, партія витрачати більше 70% державного фінансування на рекламу, на політичну рекламу. Не цього виборець очікує від політичної партії. Ми говоримо дійсно... Це ви зараз звинувачуєте, я так розумію, Самопоміч, яка сьогодні тут відсутня. Ну, за даними, які були оприлюднені, якщо можна, виведіть нам на екран інфографіку, це тільки стосується суспільного телебачення, якраз з державного фінансування. Партія Самопоміч, ось ми маємо, партія Самопоміч витратила найбільше коштів. Оце червоні кружечки, це кошти потрачені на рекламу на суспільному телебаченні, і партія Самопоміч найбільше витрачає.
як бачимо. Батьківщина, Батьківщина нічого не витрачає. А бачите. За які гроші Батьківщина, пане Наталію, за які гроші Батьківщина встановлює білборди по всій Україні, в тому числі Львівській області? Всі білборди, які в нас є, встановлює центральний офіс, і це їхнє питання. Ми не впливаємо. Як завжди, політики технічно з'їжджають з питання, яке їм задають. Я готова відповідати те, що я можу відповідати. У Львівській області ви допомагали встановлювати білборди? Ні. Добре, дивіться, 2019 рік, так? Відбулися спочатку президентські вибори, потім парламентські вибори. В кінці кінців ми отримуємо нову Верховну Раду. За останніми соціологічними опитуннями, туди проходить 9 політичних партій. Перепрошую, 9 політичних партій долають 2% бар'єр. Тобто 9 політичних партій зможуть отримати державне фінансування на свою статутну діяльність. Поки що ніхто нічого не змінив. Віть, які партії зможуть отримати державне фінансування? Це особливе запитання. Я думаю, що для мешканців Львівщини, в тому числі, це буде надзвичайно цікаво. Отже, за останніми соціологічними опитуваннями групи «Рейтинг», 2% бар'єр долають наступні партії. Це, звичайно, що «Батьківщина», «Слуга народу», партія Володимира Зеленського, гіпотетична партія Володимира Зеленського, «За життя», партія Рабіновича, «Громадянська позиція», «Блок Петра Порошенка Солідарність», «Опозиційний блок», «Радикальна партія», «Самопоміч» та «Всеукраїнське об'єднання Свобода». Ми взяли формулу, яка застосовується зараз при розрахунку виділення коштів політичним партіям, припустили, звичайно, що ці всі розрахунки є надзвичайно приблизними, однак ми припустили, що за умови, що явка на вибори буде такою самою, як була на попередніх виборах, і врахували, що мінімальна заробітна плата, до якої прив'язується ця формула, буде такою, якою вона є зараз, а швидше за все, що розрахунок буде відбуватися саме за цією формою. Отже, приблизна сума коштів, яка буде виділена наступного року, наступному складу парламенту і після наступних виборів партіям, які подолають 2% бар'єр, становитиме, увага, 1 338 760 000 гривень. З них «Батьківщина», як імовірний переможець виборів, лідер виборчої кампанії, отримає 14% або ж 187 426 000. Партія «Слуга народу» з лідером Володимиром Зеленським отримає 109 778 000 гривень. І наступна партія, третє місце, яка займає третє місце, партія Вадима Рабіновича «За життя» отримає 83 003 000 гривень. Пане Ярославе, як представник партії, яка підтримала цей законопроект, ви готові, що з ваших коштів, безпосередньо з ваших коштів, буде фінансуватися партія Зеленського, партія Рабіновича та партія Бойка? А «Народний фронт» не буде фінансуватися. Ну, про це ще рано говорити, ще цілий рік до виборів. Ну, це так, гіпотетично, ви ж розумієте. Так. І що брати мене як громадянина, то я перше вам дякую за таку передачу, бо це дійсно тема дуже така є потрібна, щоб максимальна кількість людей про неї почало десь говорити. І тут не потрібно ставити питання, чи готовий хтось з нас, щоб з його шеї та чи інша партія утримувалася. Так? А потрібно там говорити, що наше суспільство має бути максимально зрілим, і воно має бути політично структурованим, щоб ми могли чітко контролювати будь-яку партію, яка набере певну кількість виборців і буде нашим представником у парламенті. А вже що буде на наступної осені, будемо бачити. Дякую за відповідь. Пані Наталю, 187 мільйонів гіпотетичних гривень в 2020 році. Що будете з ними робити? Ну, я тільки не кажіть, про що це питання до центрального офісу. Нехай там 20-та частина впаде вам. Це майже 10 мільйонів. Для обласного середку це багато чи ні? Давайте так, якщо ці кошти будуть, якщо... Ну, ми ж гіпотетично зараз говоримо. Гіпотетично. Я сподіваюся, що якщо будуть ці кошти, вони будуть витрачені на статутну діяльність. Але цих коштів достатньо? Це набагато більше від того, що ви зараз маєте? Ну, гіпотетично 10 мільйонів. Ви розумієте, на двох бабка ворожила. Як не мре, то буде жила. Навіщо ми будемо зараз гіпотетично, не гіпотетично? Нехай пройдуть вибори. По-перше, зміняться всі цифри, зарплати, все це міняється, коливається. Ця сума ще більше зросте, і ви отримаєте не 10, а 15 мільйонів. Інфляція. І ви розумієте, на мою... А чого ви зразу говорите про інфляцію? Якщо переможе Юлія Тимошенко і впровадить свій новий курс, інфляція в нас зникне, як явище в Україні.
Або, принаймні, суттєво зменшиться. Отже, я сподіваюся на те, що Юлія Володимирівна стане президентом, перемагає, і в Україні будуть проводити системні зміни, які допоможуть нам всім з вами, в тому числі і в вашій програмі, жити краще. Але ви не відповіли, чи 10 мільйонів – це багато для обласного осередку, чи ні? Особисто для мене, як для громадянки, ні, це дуже багато. А для представника партії? Ну, якщо за ці кошти, якщо гіпотетично будуть проведені семінари, навчання, допомога молоді розвиватися, звичайно, що це велика сума, але вона буде витрачена з користю. Якщо, знову ж таки, гіпотетично вони будуть отримані. Пане Віталію, от ви говорили про те, що потрібен час для того, щоб ці зміни запрацювали, для того, щоб ефект від цього закону був, ну, побачили звичайні люди. У мене дуже просте запитання. Три роки діє закон. Перший закон першого року це було близько 200 мільйонів, другого року це було 440 мільйонів, третього року це 530 мільйонів. Є одна з партій, яка третій рік поспіль отримує державне фінансування. Третій рік поспіль вона не приховано лобіює закони одного з олігархів. Я не про блок Петра Порошенка одразу, я так дивлюся, ви насторожилися. Я не хочу називати її, оскільки представника немає в цій студії, і це не про Самопоміч. Чи справді ви вірите, що ця практика дасть колись позитивні результати? Три роки і нічого не змінилося. Ну, насправді я хотів би продовжити відповіді колег, які говорили про якісь гіпотетичні. Я хотів би нагадати, що системні зміни почалися ще з 2014 року з обранням президентом Петра Порошенка. І, до речі, цей закон якраз став можливим і завдяки консолідованій позиції і президента, і уряду, і Верховної Ради. А що стосується того, три роки – це багато чи мало для вдосконалення цього закону, то я можу вам сказати, що ви подивіться на світову практику. Ми чуємо скандали в Америці, де вже не молода демократія, фінансування великих корпорацій, які впливають на хід і на думки, скажімо так, політиків. Давайте про Україну. На наркогроші в Латинській Америці, на скандали в Європі, вони всі відбуваються. Пане Віталію, про Україну. А про Україну я можу сказати, що ми маємо всі разом тут консолідуватись, в незалежності від політичних прапорів, і ми маємо консолідуватись і напрацювати такий механізм, який дозволить вдосконалити цей закон. Бо ми рухаємось в правильному напрямку. Ми маємо прозоро як витрачати кошти, так і прозоро звітувати за те, як витрачені кошти. І, відповідно, порівняння там дохідної і видаткової частини дозволять суспільству проаналізувати, чи дійсно лобіювання чиїхсь інтересів фінансово-економічних груп, вони відбувались за рахунок бюджетних коштів, чи десь якісь були окремі вливання в цю партію. Але основний закон і основний меседж для суспільства має бути, що ми якраз політичні партії, які представляють інтереси суспільства і громадян, ми маємо дистанціюватись від фінансово-економічних груп. А наскільки це якісно вийде, ну, це залежить від кожного політика, від кожного керівника партії. Я вам скажу, що якщо є політична воля, там, навіть в територіальній організації партії, там, в області, в районі, в регіоні, то відповідно і правила поводження з грошима, вони чіткі, зрозумілі і прозорі. Ви дуже оптимістично всі тут говорите про те, що закону треба дати час, щоб він запрацював, і говорите про досвід Сполучених Штатів Америки. Я просто завжди згадую український досвід. Славнозвісний закон України про люстрацію, який так гучно був розрекламований, всі на нього так сподівалися. Пройшло 3 роки, може 4 пройшло роки. Про цей закон забули, про нього ніхто не згадує. Чи не буде чекати на цей закон така сама доля? Щоб просто-напросто, ну, от партіям щороку будуть все більше і більше грошей давати, а про гучну назву, яка супроводжує цей закон, про заходи щодо протидії політичній корупції, всі забудуть. Бо насправді ми ж всі реалісти, ми ж розуміємо, що в Верховній Раді політична корупція нікуди не поділася. Вона як була, так і є. Просто ми ще за це платимо тепер з державного бюджету гроші. Чи ні? Сподіваюся, що так не буде.
для того ви є насамперед, які мають нагадувати політикам, що вони мають робити і про що пам'ятати. Стараємось. І сподіваємося, що нова генерація, яка приходить зараз, буде сприяти тому, щоб цей закон і далі втілювався в життя. Гаразд, тоді от уже зовсім конкретно, пане Ярославе, скільки років потрібно для того, щоб цей закон запрацював на повну силу? І корупція в парламенті, принаймні в парламенті, партійна корупція зникла повністю. На вашу думку? Ну, і обґрунтуйте, будь ласка. І можна говорити словами експертів, то так дійсно я там погоджуюся з попередніми виступаючими, мова йшла про дві каденції. Одна каденція вже майже пройшла. Так, а якщо говорити в тих реаліях, на які ми зараз бачимо, то я вам скажу, зміни вже відбулися дуже структуровані, навіть про це, що зараз і в кулуарах Верховної Ради, і десь в партійних офісах, то, що навіть журналісти дають дуже неприємні питання про такі фінансові речі, про які навіть ще, бо там буквально вчора ніхто не знав, воно вже рухає вперед наше суспільство. Це заслуга журналістів, не партії. Це заслуга є партії в зв'язку з тим, що вони повністю відкрили згідно того закону всі свої фінансову діяльність. Пані Наталія, а можливо тоді просто не треба було платити партіям, а просто змусити відкривати свої фінанси через НАЗК, через електронні декларування і все? Навіщо виділяти гроші в країні, в якій відбувається війна, в якій постійні проблеми з пенсійним фондом? Навіщо оця складова з грошима? Я дам відповідь на ваше запитання. Суть, одна з складових закону, якщо олігархи фінансують політичні партії, партія приходить до влади і вона лобіює інтереси олігарха. Коли держава фінансує партію, вона витрачає ці кошти на лобіювання інтересів своїх виборців, тобто громадян України. Що змусить партію не вести дві бухгалтерії? Одну офіційно через державні гроші, другу тіньову через фінансування олігархів? Політична грамотність, свідомість, обізнаність з законодавством і санкції, які мають НАЗК впроваджувати. Повторю запитання, скільки часу має пройти для того, щоб оця все хороші, красиві, оптимістичні побажання, які сьогодні ми почули, були впроваджені в життя і в парламенті зникла політична корупція? Думаю, 5-8 років. Починаючи від сьогодні чи починаючи з 15-го року? Від сьогодні. А при такій роботі НАЗК? Як на мене, то мало хто зараз задоволений темпами, з якими в нас рухається Національне агентство запобігання корупції. Я думаю, що не випадково це питання було задано саме представнику Батьківщини, оскільки в них свої давні рахунки з Національним агентством запобігання навіть корупції. Навіть не про те йдеться. Як пересічний громадянин, я знаю, що станом на сьогодні вони перевірили всього лише 300 декларацій. І це дуже мало, зв'язуючи на таку велику... Тільки декларації державних службовців? Так. Я думаю, руки до звітів політичних партій їм ще взагалі не дійшли. Розумієте, я вже за роботу самого НАЗК я відповідати не буду в цій студії. Це не є мій факт. Але ви можете свою думку висловити? Але моя думка, що вони працюють неефективно. Їх потрібно підсилювати і покращити. А ви як оцінюєте роботу НАЗК? Ну, мені важко оцінювати. По перевірці звітів політичних партій. Ще раз кажу, я не є суб'єктом, який подає звіти, і тому мені там важко оцінювати. Але, як я розумію, НАЗК проводить аналіз кожного кварталу звіту партії, і це є підставою для виділяння коштів на наступний квартал. Тому вони його проводять. А наскільки він там проходить якісно, чи як, я цього не можу. Щоб там сидити, я просто не є в цій сфері задіяний. Ваші звіти НАЗК щоквартально перевіряє, чому? І ви їх опубліковуєте на сайті. Так, ті звіти, що є на сайті там НАЗК, це є підставою для виділення на наступний квартал. Я не знаю, який є штраф за те, що НАЗК виявило, і що політична партія зловживає тим фінансуванням. Хтось знає, хтось може мені сказати? Хтось якось покарати можна, дискваліфікувати цю політичну партію? Вони мають передати справу до суду або зняти з партії з фінансування. Добре, в суді яка може бути відповідальність? Максимальна. Кримінальна відповідальність, виправні роботи або обмеження волі. Наскільки до керівнику партії? Наскільки я знаю, найбільш поширеним і очікуваним покаранням це є скасування державного фінансування на наступний рік. Це і плюс штраф для керівників від 1700 до 2000. Просто би не було подальшого фінансування. Насправді ми добралися до самого найцікавішого, до відповідальності за порушення законодавства, але, на жаль, ми мусимо завершити свою передачу. І насправді я мушу зізнатися, що ця передача додала мені оптимізму.
щодо закону про запобігання політичній корупції, державного фінансування політичних партій і, найголовніше, прозорого звітування за використані гроші. Я думаю, що спільно політичні партії та, як вже було сьогодні сказано, журналісти, все-таки доведуть цей закон до пуття. На жаль, нам не вдалося все-таки відновити зв'язок з нашим експертом з Києва. Ігоре, вибачай, таке життя буває, але я думаю, що ми... Думаю, через квартал повторимо цю тему, щоб розвинути її ще більше. Не забувайте, що тут і зараз на Першому Західу ми обговоримо ті питання, які вас можуть зацікавити. До зустрічі наступної середи. Дякуємо за запрошення. Дякую. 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 Вам дякую.